Я так розумію, що це якраз з балету «Сой чи не Крило». Так, так. І... Слободян, Наталя Слободян, Генріх, Олег Сталінський. Олег Сталінський. І він такий образ такого голохвастого, так? Це був дуже елегантний пан. Угу. Науковець. Я його дуже часто, коли він вже не працював в театрі, бачила, коли він заходив і виходив з наукової бібліотеки тут на Стефаника у Львові. А от що це за фото? Тут а зображено. Це є фотографія, то з лівої сторони є батько. Батько Анатолія Спивча, а то його брати. Оті, що студіювали у Відні. Отой в капелюсі, то був послом до австрійського парламенту. А Михайло, той, що справа, це був лікар, військовий лікар, і він в Грації, в Хорватії був, у Відні. А основне життя уже прожив у Перемишлі. І там в Перемишлі на цвинтарі є дуже величний для нього пам'ятник з вдячністю як лікарю і військовому. Так. А що це за фото? А це знімка є, то є ювілей Соломії Крушельницької. Музична школа «Десятирічка». Тут Анатолій Йосипович є. Тут є відомий співак оперний Кобржицький. Це є племінниця Соломії Крушельницької, співачка, професорка Львівської консерваторії Дар'я Бандрівська. Ну і ви все ж таки обіцяли, коли ми говорили про родовід, ви обіцяли показати це видання там, де якраз ми побачимо родовід Анатолія Йосиповича. Родовід то є книжка от про того Михайла Коса, отого, що працював у Перемишлі. Оце лікарське товариство львівське, бо він член наукового товариства лікарської секції, зібрало весь матеріал про Михайла Коса. І в 2018 році вони видали оцю книжку «Спогад про нього». Михайло Кос, військовий лікар, науковець, громадський діяч, до 135-річчя від дня народження. Матеріали до бібліографії. І тут вона написана так легко, приємно. Він дуже багато подорожував. І він писав свої такі оповідання. Він багато написав медичного, такого популярного медичного, видавав популярні медичні книжечки для того, щоб прості люди могли собі самі дати раду, такий порадник медичний. І тут є його, бачите, автографи, все написано німецькою мовою. Ну, то був цілком об'єктивно. Це був дуже талановитий рід. Всі вони були наділені. Ті діти, і хлопці, і по жіночій лінії, і по чоловічій лінії, і далі, по тих вже то покоління Анатолія Йосиповича, його брат Михайло, що вигадав там в Канаді мотор Січ, здається, такий. Він запатентував, він вигадав і запатентував. А його син був президент для юриспруденції в Америці. Михайло теж Кост. Тобто такі родові імена все давали, не вигадували щось нового. Михайло діду, Михайло син, Михайло внук, Михайло правнук. Так що... Ну, а як так сталося, що от мені теж дуже цікаво, закінчивши юридичний факультет університету,
працювавши адвокатом. Я працював адвокатом, так. Маючи адвокатську практику, юридичну освіту, і тут раптом таке абсолютно різне і абсолютно полярне музика. Ну, музика. І не просто музика, а композиторство. Якщо ви прочитаєте біографію Анатолія Йосиповича, то він, мама його була дочкою греко-католицького священника. Вона знала мови. Якщо тато з мамою щось мав дуже по секрету сказати, то вони переходили на французьку мову. Це була дуже інтелігентна родина. Мама володіла грою на фортепіано. І завжди, коли приходили гості, свята, ну то діти мусили пописуватися, що хто вміє. І вони співали. Мама багато вчила тих дітей співати. І Анатоль серед тих всіх дітей проявляв найбільші здібності. Найбільші здібності. Тримав партію другого альта, альтову партію. І мама йому подарувала, як найздібнішому серед своїх дітей, фортепіано. То фортепіано у нас на дачі, там в горах є. І вони дуже хотіли його, кажу, ні, я то не даю нікому, то нехай там стоїть. І, бо то є родинна реліквія. І він закінчив філію музичного, того вищого музичного інституту, що є у Львові, а філія була у Станіславові. І він там вчився грати на фортепіано. І коли в кінці року приїжджав, от власне, то, що я вам розповідала, Станіслав Людкевич, його вчителька показувала, ну і показували найкращих, коли йшов той академ-концерт, як би тепер сказати, а то, ну, то Станіслав Людкевич виділив, що от Анатоль Кос є найздібніший. І тих найздібніших дітей завжди тоді привозили до Львова на такі, ну, називалися пописи елевів. Тих найздібніших дітей. І тому Станіслав Людкевич сказав, ваше життя належить музиці. То що такому хлопцеві він то сказав. Ну, так і потім він, коли приїхав сюди до Львова, тато лікар, і куди йти далі вчитися. Анатоль хотів дуже музику студіювати, а тато йому сказав, що ну, музика то мало оплачувана спеціальність, з чого будеш жити. Але і він поступає на юридичний факультет до Львівського університету. І паралельно він вчиться у Вищому музичному інституті імені Лисенка у Львові. Його професором є оцей професор Тарас Шухевич. І коли потім Тарас Шухевич переходить з Вищого музичного інституту в консерваторію імені Шимановського, то Анатоль, як його учень, не хоче міняти професора, він йде за ним в ту, де працює професор Тарас Шухевич. І він закінчує вже консерваторію імені Шимановського. Бо там працював, а то є Тарас Шухевич, а його стрійко то є генерал наш. Ну, я думав, Чупринка. Що це тільки однофамілець, але виявляється, не однофамілець. Ні, то є родина. Ого. Так. Дуже цікаво. А його дружина була піаністка Ольга Бандрівська. Ото, що паню я вам показувала, оцю, то є дві сестри, Дарія і Ольга. Ольга була замужня за Тарасом Шухевичем. Дуже цікаво. Коли ви вперше побачилися з Анатолієм Йосиповичем, це був який рік? І за яких обставин? Ну, це цікаво також. Це була зустріч наша, зустріч в Дрогобицькому музичному училищі з композитором Анатолієм Йосиповичем Косанатольським. Була хорова музика, вокальна, симфонічна, фортепіанний концерт.
дуже такий об'ємний. Потім він виконувався в Львівській філармонії, танцювався по телебаченні. То такий був дуже голосний така подія в мистецькому житті. Ну і там я стояла в хорі, співала, вела програму. Якось так сталося, якісь такі були, кажуть, флюїди, що дуже ми один до другого почули якісь почуття. От так воно і розвивалося. Воно тривало 3, може більше як 3 роки, тому що я собі здавала справу з того, що то я себе перевіряла, чи то є дійсно глибоке, чи то є просто хвилеве захоплення молодої особи. А Антоліосом, чим захоплювалися всі жінки і дівчата, в мене дуже багато знімок є, і всі вони, очі їм світяться, і всі дуже хотіли щось сказати, дуже щось показатися і так далі. Ну, це є таке, знаєте, молодече. Ну, це Боже благословіння, я думаю. Ну, я тепер уже, бо я вже не є така молода, я собі трошки так аналізую своє життя. І чому так сталося? Чому? І, очевидно, я приходжу до думки, що то така була Божа воля, що так воно сталося, то могло бути інакше, але так сталося, як сталося. Можливо, це болюче для вас запитання, але от скажіть, будь ласка, 30 листопада Анатолія Йосиповича не стало. От період після, як ви себе відчували? Чи вам допомагали друзі його і ваші спільні, безумовно? Чи вам якось допомагала держава? Як от ви відчували цю втрату, і чи вам хтось допомагав її легше пережити? Ви знаєте, я є така людина, що я коли переживаю якісь потрясіння, я дуже замикаюся. Я не маю бажання з ким спілкуватися. Я нікому нічого не розказую. Я нікому не виливаю свого болю душі. Ну, я така натура є. Після похорону я дуже скоро пішла на роботу. І я робота, хата, діти. Нікого не було в мене, тільки я і моїх двоє синів. І я якось ми так втрьох це все дуже переживали, діти дуже переживали. І я так тихо з болем в душі, зближалися Різдвяні свята. І я поїхала з дітьми до своїх батьків. Я є сама родом зі Стрия. І вже свята вечеря, і Адріан, ну просто минається дитина. Він не хоче. Він хоче додому, до Львова, до тата. І мої батьки, всі його потішають, щось йому дають, щось його задурюють. Він ні в яку. І я беру його плащик, його одягаю, шапочку, вже зав'язую йому ту шапочку і кажу: «Адріане, знаєш, я не зварила куті на…» І він тоді сказав: «Ну, тоді ми лишаємося, але завтра врано ми вже їдемо додому». І ми рано сіли на першій половині дня, ми вернулися до Львова додому, бо він хоче до тата. От така була моя історія. Я нікому, ще раз кажу, я не могла говорити з кимсь. Я задав це запитання навіть
не тому, що ви потребували допомоги. Мені просто хотілося зрозуміти, і от зараз, і тоді, чому ми не цінуємо наших геніїв? Чому ми якось зразу втрачаємо інтерес? Чому ми зразу стаємо якісь жорстокі і тверді, і черстві? Тому що мені здається, що оскільки Анатолій Йосипович був геніальним мелодистом, а якщо він був геніальним мелодистом, швидше всього він був романтиком. Так. Не може людина, яка грає джаз, яка любить джаз, не бути романтиком, не бути добрим, не бути хорошим. І якщо так, то, звичайно, мало бути багато друзів. Ну, знаєте, то є така справа. То є така справа. Це люди вже були в віці. Ті близькі його друзі. Це вже були люди в віці. І кожен мав свої проблеми, свої біди, свої хвороби. І що там? Що там чувати, пані Надю? Та дякую, добре, все в порядку. Дякую за увагу. Але були люди, котрі, коли я йшла, а я собі тепер пригадала, коли я йшла на роботу, ну, вони мене знали з обличчя. І мене зупиняли, складали мені якісь слова потіхи, говорили, підтримки. І навіть люди, це є тут по нашій вулиці, ходили професори з політехніки, з університету, бо тут є учбові заклади. Ну і ми ж розминалися завжди, коли ну, йшов пан якийсь, то йшов, але хто. Але тоді вони підходили до мене, представлялися, хто вони є, і співчували мені, потішали мене. Потішали. Ще от хотілося б поговорити от про що. Це були важкі часи, і не завжди те, що думали люди, вони могли говорити ну, вільно. Так. Гірше того, і гірше було би, якби вони не думали, якби вони не мали волі, якби вони не були вільнодумами. Так, то я але от тут мене от цікавить така, знову ж таки, неоднозначність. Все-таки, як би воно не було, але Анатолій Йосипович був лауреатом Сталінської премії. Він був два рази обраний Верховною Радою УРСР. Він мав ордени. Він був дуже і досить поважною людиною у місті Львові і взагалі на Західній Україні. І в той час він не був комуністом. Ну, то як можна, питання, як можна було так, як можна було так ну, викрутитися з цього, маючи так само і брата за кордоном, який був теж відомим інженером. От як можна було, маючи ну, вже треба такий було статус, питати Анатолія Йосиповича. Ну, але ви, напевно, а вже ми знаєте. Тепер не можемо сказати. Ви, напевно, ж знаєте, здогадуєтеся. Я лише знаю, що коли Анатолій Йосипович приїжджав до Москви, і там була реєстрація депутатів, ну, ці дами, котрі там сиділи, і він заходив, галантно вітався і так далі, ну, вони питали, ну, що там в анкеті, у вас якісь зміни є? Він каже, ні, все без змін. Ну, то все, вони знали вже, що там писати. І одна пані сказала, каже, ну, як це вам удалось бути там головою спілки композиторів, депутатом і бути безпартійним? Так усміхнувся чарівно, напевно, і пішов. Не знаю, чи це байка, чи це правда, але кажуть, що одного разу Анатолій Йосипович зустрів якогось чоловіка, який порадив йому написати балет «Сойчине крило» до сторіччя Івана Франка. Минула фактично доба, і Анатолій Йосипович сказав, що я буду писати це, і я це напишу. Я прослухав всі те, що є в доступі. Я прослухав музику, звичайно, до і Хустки Довбуша, і до Орисі, і до Сойчиного крила.
І хочу вам сказати своє враження. Мені здається, що це для нього було спасінням. Це для нього було можливістю творити, тому що музика Сойчиного крила не передбачала ніяких там комуністичних ідеологій, ніяких там фанфар, ніякої музики там боротьби трудящихся. Тобто Сойчине крило, воно аполітичне, але воно дуже якісне в контексті музичного матеріалу. І мені здається, що це для нього була можливість творити те, як він хотів. Чи знаєте ви щось про це? Яка ваша думка? Я думаю, знаєте, Іван Франко ще до нинішнього дня ходить по вулицями Львова. І він є, знаєте, такий вічний мешканець цього міста. З Іваном Франком родина Косів дуже глибоко є, знаєте, так обізнана. Ось його батько Анатолій Йосипович мав ще два брати. І вони були друзями Івана Франка. Один з них був дружбою на весіллі Івана Франка. І от я читаю зараз спогади різних тогочасних друзів, котрі знали, котрі вчилися в гімназії, товаришували. Вони пишуть спогади про Івана Франка. І там теж написано ім'я Андрія Коса. І коли ті хлопці приїжджали до Комарна, то вони привозили оцю поезію Івана Франка. І Івану Франку в Комарно, в тому домі бургомістра Михайла Коса, то так, якби жив весь час. І тому для Анатолія Сповича творчість Івана Франка була дуже-дуже близька і знайома ще з розповідей його стрийків, його дідуся, його родини. І коли зближався ювілей, столітній ювілей Івана Франка, то був бум, всі писали щось, багато писали. Ну і написав той балет «Сойчине крило» і багато пісень, творів на слова Івана Франка. Отаку я знаю історію, але щоб там, що то, що ви говорите, я того не знаю. Ну, я десь таке читав. Фантазують люди багато, я знаю. Так, але все ж таки цікаво, що замовили музику Львівський театр, замовив музику саме Анатолію Косанатольському. Мушу вам сказати, що диригент, який ставив диригував цим балетом, жив через поверх. Ярослав Бощак. В цьому будинку? Так, в тому будинку. В цьому будинку. Це він, Ярослав Бощак, дуже відомий диригент в свій час. А я хотів поставити теж запитання про сам процес постановки. Чи ви щось чули про це? Не можу вам сказати. Знаю, які, що лібретто були... Гринович написав. Дуже приємний. Того пана я знала особисто. Дуже часто ми зустрічалися в товаристві. Нічого не можу вам сказати. Більше. Тобто історію якусь про оці пошуки, про творчість, як створювалося Сойчине крило саме в театрі, ну, у вас немає такої інформації? Ні, немає, бо я ж тоді не знала Анатолія Сповича. Ну, можливо, вам розповідав він щось? Ну, ні, він тішився. Орисю я слухала, дивилася. Угу. Слухала і бачила на сцені. Оперу заграва, а ті два балети я не бачила. Дивно, чому вони мало так ішли?
Ну, знаєте, то бо я думаю, що така була політика, що Іван Франко перешумів. Якийсь був, то була, вже зближався там той час Хрущова. Це вже, знаєте, якась така була, трошки попустили українську музику, українцям дали слово. А потім раз, все закрили. От і все. В мене теж така версія є. Ну, і вже. Думаю, що, ті, хто приймав рішення, вони почули і побачили дуже повноцінну і дуже професійну музику. І вона не була гіршою за російську музику. Певно, що ні. А якщо так, то український композитор не може бути кращим. Ні, апріорі, ні. Тоді. Ну, знаєте, музика то таке, як Анатолій Осипович казав. Ну, щось вдалося, щось не вдалося. Ну, то так є. Ну, щось є ліпше, щось є гірше. Щось більше подобається, щось ліпше, менше подобається. Між іншим, уже після смерті Анатолія Осиповича до мене зверталися з театру опери і балету львівського, що вони хочуть зробити такий триптих. З балетів Анатолія. Трьох балетів. Так, треба, я кажу. А що то має бути? Три докупи. Чому то має таке? Що, хто то таке вигадав? Що то за такий помисел? Я так, знаєте, висловила свою думку. Я ж такого не чула. І на тому закінчилося. Більше того питання не піднімалося. От що найцінніше для вас залишилося у вас від вашого спільного життя з Анатолієм Косанатольським? Це відчуття любові і довіри, і взаєморозуміння. Ми могли без слів розумітися і відчувати один одного. Може, то комусь дуже є дивно слухати, але я говорю так, як є. А все ж таки я можу повернутися трошечки на початок нашої розмови. Ми говорили про Анатолія Йосиповича як батька і Адріана як сина. От все ж таки, яке було ставлення до Адріана? Адріан ходив до школи музичної. І він мав таку завжди трему, як він грав академ-концерт. І він, а він на чому грав? Фортепіано. Один і другий грав. Тольчик то був іншого характеру трошки. Вони вчилися, хотіли вчитися тільки з татом. Тому що мама заставляла дивитися в ноти і розумітися на нотах, на ритмі. А тато, дивися, Тольце, то так має бути. Тольце раз-два пограв і іди копай балін. А нато, то ж діти не розуміються на нотах, що ти, як то буде? Ну, пішов Анатоль до школи музичної, Алла Самойлівна така. Ну, грає, він мав дуже добру пам'ять. Грає, потім раз став і не знає, що далі. І вона показує йому, а він так дивиться, не дуже тому орієнтується. І він знову спочатку її. Я буду спочатку. Дійшов до того місця знову. Ну, приходить Анатольчик додому. Ну, Тольчику, що там казала Алла Семенівна? Татку, знаєш, я грав і тут, і я там зашпортався. Ну, де ти? Ну, дивися, ото має бути, давай ми так, я тобі показую. Він, у той момент, де він не міг перейти далі в грі, він кілька тактів перед тим моментом і кілька тактів після того. Все, він вже проскочив, все, він вже знає. Адріан дуже хвилювався, він був дуже... І той собі, і пішов м'яч, каже Анатоль. А вони вчилися в англійській школі. Вони приходили зі школи, 4-та година. І тут вони тільки прийшли додому, вже на столі обід, скоро їсти, бо треба скоро йти в музичну школу. Там є урок по фортепіано, там з літератури, там є сольфеджіо теорія, хор. І вони приходили осінь, то 6-та година, темна ніч.
А він каже, ні, вони повинні і ще і копати балю, футбол грати, тому що то і діти. Ти каже, не роби з них професорів вже в такому віці. Адріан дуже хвилювався. І коли Анатолія не стало, він сказав, що він не буде більше вчитися на фортепіано. Я кажу, Адріанчику, а що татко подумає, як що, про тебе, що ти не граєш на фортепіано? Він так сів, подумав, очі повні сліз і каже, добре, я скінчу музичну школу, але я більше грати не буду. Але Адріан дуже є, то один і другий. Я коли приїжджала до Адріана, у нього фонотека просто, я не знаю, чи в нас в музичному коледжі така, як у нього. І він тим всім цікавиться, він то любить, він то порівнює, він то сьогоднішнє, один і другий. Тобто все ж таки любов до музики була привита, так, вона була привита. Один, так, і другий. Хоч вони інші мають професії, не по музиці, але вони з музикою, напевно, встають і лягають спати. Ну, а в Анатолія Йосиповича були якісь секрети творчості? Ну, що я маю на увазі? Кожен творець має якісь свої особливості. Так. Один там звертається до самотності, інший до алкоголю, третій до... Ні, він третій, сідав... До... Тобто, він як він творив? Він був страшний трудоголік. Він вставав найскорше. Навіть тоді, коли він був тяжко хворий, я подивляю до сьогоднішнього дня. Який він був організований і дисциплінований чоловік. Він йшов в душ, душ холодний, зимно. І він то раз-два, і він точно був на пів-дев'ятої на роботі. І він, Анатолій, коли ти прийдеш додому? Коли скінчу, тоді прийду. Він до... Десятирічка музична, консерваторія, спілка композиторів. Хтось приходить, хтось когось вітати треба, когось відпроваджувати. Тоді дуже спілка була задіяна. Вони, ті пленуми, з'їзди, звіти. Це була маса роботи тої. Ну, але він з Людкевичем товаришував? Ну, то певно, що так. То ж було... Святий чоловік для нього. Тобто для нього це був святий чоловік? Святий чоловік. І вони так само... всі знали, хто такий Людкевич і яка його роль у розвитку музичної культури Галичини. Вони собі здавали всі, ті композитори молодші, хто то є. Тому що Людкевич заснував Вищий музичний інститут імені Лисенка разом з Барвінським. Вони мали перспективу в Європі прекрасно. Але вони собі здавали справу з того, що український народ є дуже музикальний, талановитий народ. І йому також належиться музична професійна освіта. І вони разом з Володимиром Шухевичем, вони заініціювали оту побудову за людські гроші побудувати Вищий музичний інститут імені Лисенка. По нинішній день він стоїть з прекрасними розписами Сосенка. Він тепер вже називається коледж імені Станіслава Людкевича. І вони то зробили. І потім він... А як то всі мають приїжджати до Львова вчитися? То не ті часи були. І вони придумали, зробили філії. Оті люди, котрі закінчували вищі студії в Європі, вони верталися сюди, до Львова, вже був Вищий музичний інститут, вони тих дітей набирали, Золочів, Другобич, Стрий, Коломия, Станіславів, то все приїжджало. А потім вони, ті вчителі, котрі навчалися, мали вже освіту у Вищому музичному інституті, вони верталися до своїх рідних, в свої рідні міста. І там створювалися оті філії. Це була мудрість Станіслава Людкевича і Василя Барвінського. І вони
потім вони в кінці року, так як звичайно є іспити, вони їхали на інспекцію, бо перевіряли, який то рівень музичної освіти є в тих філіях. Це дуже відповідальні люди були. Це геніальна думка була. І я завжди говорю до сьогоднішнього дня всім. От в тих днях відбувається фестиваль 37-й фестиваль імені Косинатольського в Коломиї. І в цього року, ну, військовий час. Не можна витрачати гроші на такі люксуси, бо потрібні гроші для Збройних сил України. То ініціативу перейняла музична школа. Тепер створили вони там філармонію імені Олександра Козаренка, коломиянина. І слава Богу, і ті діти з задоволенням, а музична школа на дуже високому рівні. На тому фестивалі за стільки років виховалося дуже багато музикантів, які зараз представляють музичну культуру України в Європі і співають на європейських сценах. Це все вихованці того фестивалю. А цей фестиваль, він був ініційований державою, чи він був ініційований? Ініційований після, коли був похорон, і на тризні з Коломиї приїхав такий пан Сергій, то дуже важливо то сказати, Сергій Козлов. Він був родом з Свердловська, росіянин. Він ніколи навіть не розмовляв добре українською мовою, хоч пережив майже своє життя все в Коломиї. Одного року, коли він був студентом, тут вчився вже у Львові. Ні, він був на концерт в оперному театрі на якійсь виставі чи концерті. І перед ним сидів Анатолій Осипович. Ну і він бачив, імпозантна людина. Але він не знав, що це Косинатольський. Ну, але всі до нього підходили, віталися, жартували. І він тоді довідався, хто то є. І він йому там сказали, хто то є. Автор «Ой, ти дівчино з горіха зерня». Ну, і він потім працював, як то називається, відділ культури Коломиї. Ну, там якесь таке управління, чи, я ніколи не знаю тих добрих назв. І він там керував культурою. І коли він приїхав на похорон Анатолія Йосиповича, і от на тій тризні він сказав, йому дали слово, представник від Коломиї, від міста, де народився Анатолій Йосипович. І він сказав, що ми будемо пам'ятати, вшановувати пам'ять Анатолія Йосиповича. То був 83-й рік, в 86-му році відкрили дошку меморіальну на будинку, де народився Анатолій Йосипович в Коломиї. І відразу був концерт. Після того відкриття тої дошки. І вже два роки, 86-87, то так ніби ще не називалося, не називався той фестиваль. А потім, уже, здається, з 87-го року, це вже називався фестиваль імені Косинатольського. І по сьогоднішній день ріжні. Знаємо, Майдан один, Майдан другий. Ситуація в країні дуже складна. Але коломияни вважали за потрібним оцей один раз в рік робити такий фестиваль класичної музики. На цьому фестивалі відбулися дуже цікаві зустрічі. Там всі композитори, музикознавці з Київської консерваторії, з Харкова, Губаренко, Колеса, Скорик, Маса, Которович, Ніна Матвієнко, 1 грудня 91 рік. Вона на сцені в той вечір і з великою радістю, з великою любов'ю, з великим серцем заповідає, що відбувся референдум. І які відсотки ми отримали на тому референдумі. То є видана така книжка про той фестиваль.
на 20 років і на 30 років. Я маю то, дуже цікаві там. То для дослідження музикознавців, якщо б вони були цікаві того, то є над чим попрацювати і побачити розвиток музичної культури в Коломиї. Я точно знаю людей, які не знали, що в Косинаторського є три балети. Ну, просто не знали. І вони музиканти, вони мають відношення до музики. Швидше всього, є багато людей, які так само не знають, що йти «Дівчина з горіха зерня». Це теж музика Анатолія Косинаторського. Кажуть, народна вже наразі. Так, народна. «Білі троянди». Що нам всім потрібно робити, щоб ми нарешті прокинулись і почали цінувати своє? Що нам треба робити? Треба любити свою рідну землю. Треба знати, де твій корінь росте, твого роду. Ти що ти ходиш по українській землі. І ця земля для тебе є рідною. Вона тобі дає сили. І до рідної землі треба українську мову знати і українські традиції знати. Я дуже люблю слухати, знаєте, коли йде передача, як журналісти беруть інтерв'ю зі сходу України. І якась така бабця, така хатка, вона там щось спорить, якої хатки, курси, кури і так далі. І вона розмовляє своєю мовою. Мені, знаєте, бальзам на душу. Бальзам на душу. А коли я приїхала на курси підвищення кваліфікації в 77-му році до Києва, там кілька писарських лаврів то відбувалося, я нам читаю лекцію, викладач. Вопроси є? У нас було 33 викладачі за відділом хорового відділу по всій Україні. Нас тільки двоє, я і Гриць Коваль, Небіжчик вже. Розмовляли українською мовою, то всі ж розмовляли російською мовою. Ми були дві білі ворони. І він каже, я йому даю питання українською мовою, він мені відповідає прекрасною мовою. Я підходжу до нього і кажу, а чому ви дуже гарно розмовляєте українською мовою? Чому ви не ведете лекції української мови? Та оце ж, бо знаєте, я оце з-під Харкова села приїхав усюди в Київ, а тут не прийнято. Мене болить до нинішнього дня. Від 77-го року. Вже маємо 2023. Зараз трошки краще. Ну, дай Боже. Я вас хочу з одного боку заспокоїти, а з іншого боку нам ще не час зробити для себе висновок, що вже все добре. Так. По-перше, нам треба... Це довга історія. По-перше, нам треба перемогти. Так. Обов'язково. Так. Нам потрібно повернути свої землі, нам потрібно зберегти націю, і нам потрібно робити все для того, щоб ми з вами не мали таких проблем, що хтось не знає українського композитора, що хтось не говорить українською мовою, що хтось говорить, що це неважливо. І я сподіваюся, що цей час настане. Дай Боже, дай Боже. Я вам Але дуже... хто це є нам? А хто це є нам? Це ми з вами. Оце так. Це ми з вами. Оце ми з вами. І ще на вулиці, і ще на вулиці. Ми з вами. Але це мусить бути у свідомості людей. Хотіти. Хотіти. Я вам розкажу таку свою особисту... такі свої відчуття. Я приїхала до Канади, до свого сина. Я не є англомовна, я вчила німецьку мову. І то, що я в хаті є, ну, діти, ще ми розмовляємо. Я за двері вийду, я нічого не розумію, я нічого не знаю. Я нічого не можу собі полагодити. Але ті люди, котрі приїжджають, наші українці, туди, і працюють, бо там Адріана щось робили, хлопці. Я кажу, хлопці, а як ви собі даєте раду? Та що, пані, якби ми не говорили по-англійськи, ми би тої роботи не мав? Прошу дуже. То він з якогось села тут з Галичини приїхав, і він там хоче заробити гроші, то він мусить щось говорити по-англійською мовою. Ну, знаєте, то все від бажання є. Від бажання і свідомості трохи. Я вам хочу подякувати за дуже приємну
і теплу розмову. Ви неймовірна жінка. Я Дякую. Дозволю собі це сказати. Я вам бажаю здоров'я і многоє літа. Дай Боже. Дай Боже. Всього вам доброго. Дякую. Дякую.